Вчора каретою швидкої допомоги до лікарні було доставлено двох неповнолітніх 12 та 15 років, які отримали мінно-вибухові травми. Дівчинка 12 років, стан при поступленні ближче до важкого. Вона отримувала множинні уламкові поранення обличчя, передньої грудної клітини, отримала нижньої кінцівки. Прооперована. Наразі стан дівчинки стабільний. Сьогодні вона з реанімаційного відділення переведена до відділення хірургії і буде отримувати лікування. Інша дівчинка, старше 15 років, отримала мінно-вибухову травму, забій м'яких тканин голови, стан при поступленні середньої важкості. Наразі дівчинка сьогодні дообстежується і продовжує лікування. Життю дітей нічого не загрожує. Взрослі смотрять на мир, говорять, дрон. Чий дрон? Там всі дрони літають. Все так дружно стояли, потом говорят, быстро в машину, пока быстро в машину все зашли. Мы с Кристиной не успели ничего сделать, сидели в машине. Кристина сидит, прилетела, очень сильно прилетела. И Кристина так больше всех пострадала. А ты Кристина. Ну, гарні такі дівчата. Криси, психолог. Я її позаймаюся, так. Позаймаюся, Олександре. Презенти. Можна вас з усіма два тижні відпочити. І збирайтесь. Світа ще в передівці. Там це не от зараз, ви чуть подлікуєтесь, більш-менш будете, як ви поїдете.